Ковідний смітник знайшли у селищі на Сумщині. Використані шприци, маски, захисні костюми та навіть тести на коронавірус звозили на місцеві склади. Хто організував небезпечний бізнес і чим закінчилася ця історія, дивіться далі. Колишні склади у старому селі на Сумщині на початку осені перетворилися на звалище. Сюди вантажівками почали звозити непотріб з Києва та інших міст. Орендарі звозили сюди використані маски, захисні костюми, шприци, тести. А сортувати усе це наймали місцевих жителів. Ви не переживайте, що ви своїх односельців травите, що вам привозять тут медичні відходи, які можуть бути інфіковані. Ви не переживайте за своїх односельців? Переживаємо. Тут трохи є сміття, вбираємо. Бачите ж, вбираємо. Кажуть, що серед сміття трапляються навіть люмінесцентні лампи з вмістом ртуті. Я теж бачив ці гаюли, які стоять перед тим, як закурив. Відповідно, повідомив голові про це все. Голова повідомив орган. Дізнавшись про те, що робиться на складах, їхні власники розірвали угоду з орендарями та дали їм 3 тижні, щоб прибрати сміття. Утім, до поліції чи екологів не звернулися. Аж доки місцеві жителі не здійняли скандал. Ми бачимо, що в даному випадку є ознаки екологічного забруднення території. І тому особа чи особи, які вчинили такі протизаконні дії, можуть отримати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, якщо вона їх буде встановлена. Зараз підприємливих утилізаторів шукає поліція. Юлія Жешко, телеканал Інтер, Сумська область.